На засіданні виконкому затверджували фінансові плани комунальних підприємств міста. СКП «Кобзар», підприємство, що здійснює торгівлю книжковою продукцією, подало на розгляд членів виконкому свій фінансовий план на 2024 рік. Фінансовий план передбачає прибутковість, незважаючи на ті фактичні і прогнозні показники, які вже ми отримали, але підприємство сформувало показники прибуткові, пропонуємо затвердити, зберігається в нас і чисельність, і збільшується заробітна плата. Директор підприємства наголосила на проблемах, з якими книжковий магазин стикнувся. У нас дуже важка ситуація, ми працюємо в холодному приміщенні. Зовсім в холодному приміщенні, ми дуже хворіємо, цілу зиму хворіємо. Нас, можна сказати, просто добили у ці місця загального користування, які ми платимо ні за що, тому що в нас немає місць загального користування. У нас до 4000 у місяць йде просто... Ми викидаємо на вітер, а магазин не отаплюється. Ми за опалення, у нас електричне опалення, в свій час у нас було центральне, ми відрізались, тому що ми знаходимося в кінці будинку і в самому кінці місця, де не попадає туди тепло, ми платили просто за холодне повітря, прийшлося просто відрізатися, але і теж суми були дуже великі оплати. Зараз ми не включаємо, тому що ми пройшли рік, вмикнули електроопалення, одну батарею, хоча в нас 4 батареї, ми включили одну і включали тільки в той період, коли знаходились на роботі. В нас було холодно, ну терпімо, скажімо так. Ми працювали в жилетках, ну не в верхньому одязі. Зараз ми практично тільки платимо за електроопалення, тому що якщо ми включаємо опалення, ми маленький дутчик буває включаємо, то ми просто не витягуємо на такі суми плати. За прошлий період у лютому місяці за січень, це тоді, коли включали одну батарею, у нас вийшло 8600 за електроопалення. Тобто, отака ситуація. Тепер... Один дуйчик, ось на 8? Ні, дуйчик, ми в цьому році, уже на цей опалювальний сезон, ми його там на годинку, на дві можемо включити зараз. А то в нас електроопалення економне, яке ми тільки не 4, а одну тільки батарею включали тоді, коли працювали. Крім цього, значить, ну ви ж знаєте, що послуги всі стали набагато більшими. Зараз видавництва дають тільки товар по попередній оплаті. Змінилися умови практично в усіх видавництвах. Потім школи, як раніше, школи закупляли учбові посібники, підручники, робочі зошити. Зараз цього немає, зовсім немає. Ціни дуже набагато виросли, буває, закуповуємо літературу, яка дуже популярна, яку заходять, питають. У нас дуже магазин забитий товаром, у нас до мільйона залишок зараз книг в магазині. І не тільки книг, книги, канцтовари, самий асортимент у нас дуже великий. У нас товаром забитий магазин дуже. Хто бажає, я можу вам показати, скільки. У нас немає книг, які навіть лицевими сторонами стоять. У нас всі виставлені руба, тому що все забито. У нас просто немає покупців. Люди приїжджають з центру, приїжджають із Києва. Ну це одиниці. Магазини, які були поряд у нас, підприємці працювали, тільки їм виставили місця загального користування, вони розпродались і позакривалися. В свою чергу, перший заступник міського голови пояснив, чому комунальне підприємство не може бути звільнене від сплати за місця загального користування. На сьогоднішній день питання з місцями загального користування – це не вигадка «Енергопромтранс». Ви розумієте, це не то, що якісь забаганки чи місцевої влади, чи не постачальні організації. Це прийнято на законодавчому рівні. І на сьогоднішній день зараз звільнити вас або когось іншого, ми просто не маємо ніякого права. Тому що є закон для цього. То, що ви зараз говорите, що закриваються магазини, ну там, така ситуація не тільки. На сьогоднішній день така ситуація і по центру. Ми з Ларисою Вячеславовною зараз займаємося орендою магазину рядом з вами, які теж вибралися. Ми туди зараз не можемо знайти бажаючих, тих, щоб в нас взяли це приміщення в оренду. І за місця загального користування за опалення зараз платить управління економічного розвитку. Тому що це наше приміщення. Тобто, ну вам допомогти в цьому плані, ну, проблематично, можна сказати, просто неможливо. Я просто хотів би, користуючись нагодою, присутності всіх, сказати, да, дійсно, це магазин з таким асортиментом, і дуже багато асортимента, да, немає людей, да, зараз трохи нижча заробітна плата стала на залізниці, і скорочення, і зараз, ви знаєте, ми живемо в час війни. Зараз кожна людина думає, чи купить їй книжку, чи може зайти купити дитині, або собі щось, чи взуться, чи вдіться, це все.
Дасть Бог буде мирно, дасть Бог все воно буде по-інакше. Ну, нам треба ці часи перетерпіти і пережити. А то, що у вас асортимент, то, що ви працюєте, ну, честь і хвала, я хочу сказати, я не хочу зараз порівнювати з іншими, ну, дійсно, магазин на високому рівні. На високому рівні. І то, що там література, там дійсно немає де поставити ту книжку. І тут вам, ну, як керівнику, тільки можна сказати подяку. Але ж, ну, сказати, що ми зараз на виконкомі можемо прийняти якесь рішення, щоб вам якось це облегчити, ну, ми, це не наша прерогатива, і ми не можемо це зробити. На думку керівника підприємства, одним зі шляхів збільшення продажів було б виділення додаткового приміщення для книжкового магазину в центрі міста. Подумайте, будь ласка, про те, що, можливо, маленьке якесь приміщення виділити нам у центрі міста. Так, щоб це був перший поверх, щоб там, де ходили люди. Тому що у нас із Світочем велика різниця. У нас у них видавництва з нами відрізняються. У нас є такі, що ми співпадають видавництва. Але у нас є видавництва, які ми з якими не працюємо, а вони працюють. І у нас є видавництва, з якими ми працюємо, вони не працюють. Ми можемо підібрати такий товар, який у них, якого в них немає, щоб ми не були їм конкурентами. І ми розпродаємо трохи свій товар. Я вам підготувала, ось у нас, коли була я підтримка, да, от у нас теж було багато товару, але у нас були покупці. Да, от дивіться, яка різниця. Ми мали у 2021 році товарообіг 672 тисячі 900. Ми, коли стала є підтримка, за півтора місяці ми зробили 1 478 000. Тобто, а зараз на 11 місяців у нас 900 800. Тобто, коли є підтримка і коли у нас є люди, у нас є що вибрати. Я просто хочу вас запросити, щоб ви приїхали, подивилися. Для того, щоб вам знайти, будемо казати, таку площу для магазину, ну це треба мінімум квадратів де 120-150. Ні. Ну не ні, а так. Ну, навіть 80 квадратів. На сьогоднішній день в нас, от іменно я говорю за комунальну власність, яка є в місті, ну немає в нас такої можливості десь таку вам площу виділити. Ну немає, я реально говорю. І ви ж зрозумієте прекрасно, ми прекрасно розуміємо вас. Але ж ми зараз повинні зрозуміти і мешканці мікрорайону Шевченка і Богдана туди теж. Ми зараз у центрі зробимо два магазини, а в тій стороні не буде жодного. Ні, вибачте. Я не говорю, що закрити той магазин. У нас достатньо товару, щоб ми могли частину товару, достатньо 25 квадратних метрів. У нас є орендар, в якого 24 квадратних метри. Такого приміщення нам буде досить, щоб ми могли частину товару перенести в центр і зробити собі товарообіг. Вашу пропозицію ми почули, Лариса В'ячеславовна, подумаємо, де в нас що може бути, яка десь можливість. Ми не будемо обіцяти, ну, в принципі, ваше прохання. Ми візьмемо до уваги. Тож, шановні мешканці мікрорайону, якщо вам не байдужа доля книжкового магазину, завітайте в Кобзар та підтримайте його, придбавши друковану продукцію.